Відмітка 36,6 на термометрі і вхід до сервісного центру ЕВС Дніпра дозволено. З пом'якшенням карантину та поступовим відновленням роботи температурний скринінг став обов'язковим для усіх відвідувачів, як і засоби індивідуального захисту. У масках та рукавичках усі співробітники сервісного центру. Для ще більшої безпеки між ними та клієнтами встановлено й спеціальне захисне скло. Прийом громадян осуществляється в обмеженому режимі. На 10 квадратних метрах один відвідувач територіального сервісного центру. Розстояння між ними має бути не менше 1,5 метра друг від друга. При цьому всі посетителі сервісного центру повинні при собі мати маски, перчатки. При вході в сервісний центр перевіряється температура їхнього тіла. Вже тиждень сервісні центри надають усі адмінпослуги, окрім прийняття практичних іспитів на право керування транспортним засобом. Але потрапити на прийом можна лише зареєструвавшись онлайн в електронній черзі. Для цього треба зайти на веб-сайт МВС, спеціальний розділ, обрати зручний час і отримати електронний талон. Ті, хто не мають комп'ютера і інтернету, можуть зателефонувати по вказаному на сайті номеру. Чоловік реєструється онлайн на определенное время. На это время он приходит к нам, предоставляет либо же электронный чек, либо же по записи мы проверяем специальные таблицы, то есть был ли человек записан на это время, и только тогда мы можем принять его. Это удобно и нам, и людям, то есть не приходится находиться в очереди по часу, то есть, соответственно, это все быстро, комфортно. Найчастіше, кажуть у сервісному центрі, люди звертаються зараз до них, аби замінити посвідчення водія, розмитнити автівку або ж перереєструвати транспортний засіб. Прийшов за цим і дніпрянин Євген. Каже, став онлайн в електронну чергу. Витратив на це 10 хвилин. Тепер прийшов на особистий прийом завершити справу. Ти заходиш там, можна одразу зробити перевіску там к банку, відповідно, підтягуються одразу всі твої дані. Ну і все, потім три кнопки нажав. Вибрав час, дату, свободне час і услугу, яка потрібна. Водію з 40-річним стажем пану Ігорю допомогла записатися в електронну чергу донька. Минула година і ось вже в руках чоловіка новенькі автомобільні номери. Вчора записався в онлайні, зареєструвався в 7 годин десь вечором. Сьогодні був у мене 8-й талончик. Обслужили швидко, колектив молодий, працює. Быстро и ответственно. Час 10 зайняла операціями. Наразі сервісний центр МВС Дніпра працює в обмеженому режимі і приймає до 70 відвідувачів за добу. Так офіс працюватиме до завершення карантину. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».